Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні о 14:30 у Тернопільському міськрайонному суді розпочалося чергове слухання справи щодо побиття 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина, яке призвело до його загибелі. Зараз у суді перерва. За словами нашого кореспондента Любові Гадомської, яка перебуває у залі суду, суддя заслухав 5 свідків, серед них представники патрульної поліції, які прибули на місце події після скоєння злочину, та лікар екстреної медичної допомоги. Також суддя продовжив термін тривання під домашнім арештом одного з підозрюваних у скоєнні злочину Володимира Білашевича. Зазначу, 3 січня цього року Тернопільський суд на 2 місяці продовжив термін тримання під вартою 24-річного Сергія Терендиха, ще одного підозрюваного у побитті Віталія. Більше про розгляд справи, сьогоднішнє рішення суду дивіться о 19-й годині, а також на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Зазначу, перше судове засідання відбулося 26 жовтня цього року. Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня цього року біля ніч клубу на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Через 9 днів після побиття внаслідок отриманих травм Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні. Відразу після побиття Віталія поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочини – 24-річного Сергія Терендиха та 25-річного Володимира Білашевича із Тернополя. Було порушено кримінальне провадження за фактами хуліганства та за подіяння важких тілесних ушкоджень потерпілому. Указ про приєднання парафії церкви Преображення Господнього села Гніздичне з Баразького району до Православної церкви України сьогодні підписав архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор. Прохання про це подали жителі села. Більше у сюжеті Ірини Терлюк. Це жителі села Гніздичне з Баразького району. Вони привезли до Тернопільської єпархії прохання про прийом їхньої парафії до складу Православної церкви України і список людей, які виявили бажання перейти до Православної церкви України. Таких парафіян, каже один із них Петро Кордупель, 520 – це 80% від загальної кількості членів релігійної громади. Після того, як серед парафіян провели опитування, в селі 13 січня зробили збори. На 3-ту годину зібралося більшість села. Рішили і постановили, що село переходить на Православну церкву України. 83 чоловіки було за Українську Православну церкву, а 27 – проти. Житель села Гніздичне Віталій Коцюба був дзвонарем і церковним старостою храму Преображення Господнього, якому 184 роки. Каже, парафіяни пропонували настоятелю Степану Балану, який править там близько 7 років, перейти до Православної церкви України разом з громадою. Говорили, пропонували йому, щоб він переходив, йому і навіть посади гарні пропонували тут, але він відмовився. І до сих пор просимо, а він не хоче. Телефоном настоятель храму у Гніздичному отець Степан Балан нам сказав, що до Православної церкви України не переходитиме. На зборах парафіяльних нашої громади в селі Гніздичному засвідчили свою вірність Українській Православній церкві представительства митрополита Онуфрія, митрополита Серія Тернопільського, і попросили мене також бути з ними, бути вірними церкві і зберігати ту віру наших батьків і не йти в ніякі новостворені угрупування. Житель Гніздичного Віталій Коцюба каже, з 14 січня у храмі Преображення Господнього на прохання парафіян богослужіння здійснює Збаразький благочинний Православної церкви України отець Іван Лесик, який також був на зборах 13 січня. Запрошений священник звертався до священника, який там був, просили, щоб він перейшов разом з громадою, на ще, що він сказав, що він не перейде. Тому і я від 14 січня там служу в цьому храмі. Ми гарно знайшли порозуміння. Як повідомив архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор, якщо попередній настоятель храму не погодиться перейти до Православної церкви України, цій громаді призначать іншого священика. На цих кадрах владика Нестор підписує указ про приєднання Гніздичної парафії церкви Преображення Господнього до Православної церкви України. Такий офіційний момент, я хочу вам вручити цей указ, те, що громада вже ваша офіційно приймається в Українську церкву.
Архієпископ Нестор каже, юридична релігійна громада Гніздичного до Православної церкви України перейде після того, як виготовить і затвердить в обласній адміністрації новий статут. Підписати цей документ владика Нестор зможе, коли Тернопільська єпархія отримає свій статут у складі Православної церкви України. Ми чекаємо в найближчі тижні отримати вже на руки статут, і тоді Тернопільська єпархія, яка раніше належала до Київського патріархату, стоїть Тернопільською єпархією Церкви України, і відповідно ці громади, які на сьогодні переходять, я вже буду мати можливість їм підписувати статут про те, що вони приймаються в Православну Церкву України. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, за словами архієпископа Тернопільського і Кременецького Нестора, після надання Томосу до Православної Церкви України з Російської Церкви на Тернопільщині перейшли 9 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної Церкви України. 15 січня до Православної Церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. 21 січня – релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радушівка і Бриків Шумського району. І 25 січня – релігійна громада села Сураж Шумського району. Директор комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» Андрій Мастюх повідомив, що причиною пожежі у тролейбусі, що виникла 23 січня на вулиці Руській у Тернополі, став вихід з ладу силового кабелю. Про це стало відомо після закінчення роботи комісії, яка розслідувала цей випадок. За словами Андрія Мастюха, окрім планових технічних оглядів, на підприємстві наразі проводять додаткове обстеження всіх транспортних засобів. Тролейбус, який загорівся 23 січня 1998 року випуску, його придбали в Чехії, де провели два капітальні ремонти. Він курсував Тернополем 3 роки за першим маршрутом. 23 січня проходив огляд. Зазначу, за словами речника пожежно-рятувальної служби області Андрія Брика, травмованих у пожежі не було. Усі пасажири вчасно покинули тролейбус. Пожежу ліквідовували 11 рятувальників та 3 спецмашини. Зараз ви бачите відео, яке 23 січня о 13:30 відзняв тернополянин Юрій Вицишин. Зазначу, за фактом пожежі тролейбуса проводили досудове розслідування, кримінальну справу не порушували, оскільки не було складу злочину та травмованих, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Станом на сьогодні на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в області захворіли 3140 осіб. Це на 424 хворих більше, аніж минулого тижня. 150 з них госпіталізували. Також трапився один випадок захворювання на вірус грипу А. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, на Тернопільщині епідеміологічний поріг захворюваності поки що не перевищено. Маємо ріст за тиждень на 15,6% хворих на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Загалом інтенсивний показник не перевищує епідемічний поріг, відповідає сезонному. Ріст маємо відповідно і серед дітей, і дітей шкільного віку. Якщо брати дітей серед захворілих, потім вага склала 48%, ну, майже половина, так? І госпіталізованих у нас за тиждень 150 осіб. З тих, хто знаходиться на стаціонарному лікуванні. У нас передепідемічний період, перевищень ми ще не мали, хоча от Міністерство охорони здоров'я звітується про те, що є вже в певних областях перевищення епідпорогу. Поки що не вводять обмежувальних заходів. Минулий рік у нас захворюваність пішла на такий ріст дещо, якраз кінець січня-лютому, коли діти вийшли з канікул, ну поки що ми спостерігаємо. В січні наша лабораторія, вірусологічна лабораторія, підтвердила перший випадок грипу А в області. Це хворий, який знаходився на стаціонарному лікуванні в Збаразькій ЦРЛ.
Зазначу, серед хворих на грип та ГРВІ у місті 162 дітей. 65 з них – дошкільного віку, повідомив заступник директора з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні Володимир Кучма. Дітей до року тільки 7 захворіло, з них 3 було госпіталізовано. Левова частка дітей, захворівших, це діти до 6-річного віку. І якщо з року до 4 захворіло 62 дітей, то з року до 6 років ми вже маємо 89 дітей. Серед дітей шкільного віку захворюваність практично не зростала. Це були поодинокі випадки, і з них госпіталізовано було тільки 8 дітей. Чекаємо, під ситуацією є взагалі-то прогнозована, дивлячись на погоду, яка є на вулиці, і зважаючи на те, що діти шкільного віку все-таки після школи і шанси перезаразитися є більш реальними, можливий підйом захворюваності, саме який прийде на цей тиждень, тому що пройшов інкубаційний період, діти могли перезаразитися. Але в цілому діти-школярі минулого тижня хворіли набагато менше, ніж діти дошкільного віку. Значить, школи і садочки, рішення про закриття шкіл і садочків приймають як лабораторний центр, по даних лабораторного центру, і закривають директори шкіл. Значить, якщо на сьогоднішній день взяти, даних про те, щоб закривати школи, дитячі садочки, немає, але якщо більше 50% дітей в класі чи в групі не будуть ходити, відвідати дитячий садочок саме з приводу респіраторних вірусних захворювань, такі класи в окремих школах можуть бути закритими. Якщо в школі буде цей показник буде сягати більше 50%, також будуть закривати і цілі школи. Восьмирічну жінку, яка отримала травми, коли на неї впала полиця у поїзді Київ-Рахів, сьогодні перевезли з Тернополя у лікарню в її рідному місті Моршині Полтавської області. Її стан покращився, лікуватися жінці потрібно ще півроку, розповіла травмована Надія Полякова. Страхова компанія сказала, коли будуть у нас лікарняні, тоді вони будуть відшкодовувати. А Укрзалізниця у нас не вибачилась і не дзвонила. Мене вчора забрали з Тернополя, привезлися до Миргород, в нашу лікарню, і привезла скора на таксі. На таксі положили, лікарі вже був, дивився знімки ті, що були попередні зроблені, ще тоді, перед операцією, після операції. Назначив лікування. Так що ще лежать, кріпнуті, лічиться. Зазначу, випадок стався 22 грудня 2018 року на території Тернопільської області. За словами Надії Полякової, вона їхала з Моршина на відпочинок у Карпати. Вночі на неї впала верхня полиця, на якій лежала інша жінка. Тоді травмовану госпіталізували в Тернопільську обласну університетську лікарню. 28 грудня наші кореспонденти спілкувалися з жінкою. Це палата у відділенні травматології, в якій лежить Надія Полякова. Я спала, проснулася від різкого болю, просто от того, що тріснуло все. І полка на мені, і вона в місті з нею скачується, все те, що я вже побачила. Потім мені стало дурно, мені стало погано. Хто вибирав ту полку наді мною, я не знаю, не скажу, чи це вибирали мої друзі, знайомі, чи вибирала це провідниця, бо... Знаєте, коли таке случається, збігаються всі люди, що там, що стається там, ну, полку її поставили на місце. Яка вона зафіксована там була, не зафіксована, цього я не знаю. Жінка показує акт про нещасний випадок, у якому сказано, впала пасажирка з місця 46 на пасажирку з місця 45 та завдала їй травму стегна. Пасажирка знята з поїзда. Про те, що впала полиця, у документі не йдеться. Лікар Надії Сергій Гданський розповів, у пацієнтки перелом кісток таза, їй зробили операцію. Пацієнтка до нас була доставлена 22 числа з потяга Київ-Рахів, по-моєму, що... Коли приїхала в приймальне відділення, було проведено певні тести, діагностовано переломи тазу, кісток тазу, виконано рентгенівські знімки, виконано комп'ютерну томографію тазу, був встановлений діагноз, закрита травма тазу, перелом лонної сідничної кісток справа і трансформінальний перелом крижової кістки справа. Після чого було проведено оперативне втручання, накладання апарату зовнішньої фіксації на передній відділу тазу, що дозволило нам застабілізувати даний перелом. Після операції пацієнтки стан був середньої важкості, вона була переведена в реанімацію.
Син травмованої Олександр каже, зверталися до компанії, яка страхувала квитки, і до представників «Укрзалізниці». На другий день після події моя сім'я звернулася в страхову компанію на гарячу лінію для того, щоб зафіксувати дану подію, і на гарячу лінію «Укрзалізниці». Там прийняли заяву, там сказали, який номер є даної заяви. «Укрзалізниця», як нам стало зрозуміло з їх слів, прийшли два чоловіки, представили, що вони з «Укрзалізниці», взяли письмове пояснення даної події для внутрішнього розгляду. І на цьому таке от наше безпосереднє спілкування з ними закінчилось. Ні вибачень, нічого такого від них не було. Наші кореспонденти намагатимуться отримати коментар представників «Укрзалізниці» про цей випадок. Це вся інформація, яку я встигаю розповісти вам на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 19-й годині.